себе як організацію, яка представляє інтереси русинів, як таку, яка могла би діяти має ефективно. Через мій опит за сесії 2 роки я представлю діяльність Світової ради русинів і мої річні діяння. Прошу слідуючу. Jak my wszystkie дуже добре тямимо, że prezydent Republiki Chorwacji Kolinda Grabar-Kitarović взяла на себе функцію покровителя 14-го світового конгресу русинів. І додалися подячне письмо пані президентці. І я би дуже хотів, щоб з того сталася би деяка приємственна традиція. Ми маємо дуже щасливу позицію тепер, що між нами є і рація президентки Республіки Словакії. І я маю таку пропозицію, щоб її підтримали на слідуючому дні, завтра, щоб ми зробили такі звернення до неї, не знаю, що з того буде, щоб що би було, якби вона би перебрала ту функцію на 15-й конгрес. Z tym ja jeszcze nie mam czasu poradzić z panem Petrem Medwidzią, ale kiedy byście to przyjęli, to byśmy mieli, ja думаю, дуже pozytywną argumentację i pozycję w sprawie prezentacji naszego kongresu nie tylko na Słowakii, ale i poza Tatarach. Tu ja chciałbym podziękować oddzielno naszym Rusnacom z Chorwatii, którzy stłumaczyli подякувальне письмо президенту Хорватії. Дуже много діл лишилося ще з першого, з того двохрічного, з предыдущого періоду. Прошу далі образку. То є тоді письма, які писалися до Жан-Клода Юнкера і других функціонерів. Це далі і продовжила та робота. Я хочу подякувати пану Павлу Роберту Мавучу за те, що він наше проголошення, узнесення, яке ми прийняли на 14-му конгресі, перевів на англійський язик. І таким кіпом можна було тут засилати далі. Прошу слідущу. Тоді справи, які залишили у нас, то несуть такі emocjonalno wysoki, one są też emocjonalnie negatywni, ale muszę było to porobić. Że żurnal Holosowna oficjalno muszę było zastawić, nas osłowila duże mnogo instytucji, które перевіряють wychod periodyki. Tak jak Holosowna przestał się wydawać, muszę było całą kipę papierów pisać, że my oficjalno to zastawiamy, tu jest potwierdzenie, że my to perebrali i ніяку покуту за то ми не будемо піснувати. Важливою акцією майбутнього з предыдущого періоду то був літній табор. І тут я хочу подякувати Володимиру Противняку за ту роботу, яку він провів. Фактично цей грант писав він. To była дуже велика робота, dostaliśmy 3000 z czymś євро. Другі гроші мусять було доплачувати кожному штату по віддільності. Не було б можливим подавати гранти і доставати, якби ми не мали чисті, прошу слідущу фото, чисті даньові, чисті податки, то дуже сигурно się перевіряє. Значить, цей табор був з 20 августа по 25 августа. Дуже многі активісти прийняли участь у реалізації того проєкту. Влада Четнікова була ведуча табора, Анна Михайлова, Юліана Фецушова, Мірон Крайкович і многі другі. І мотором того був і координатором Володимир Противняк, за що одільно ще йому дякую. Слідуючий. Другу taką akcją, która była akcją i Światowego Kongresu, to było uczestniczenie w świętowaniu
діяльності, пов'язаної з jednym z naszych polityków, Adolfa Iwanowicza Dobrянського, i w kierunках historycznej Komisji Światowej Rady dr Mariana Lewenec i ja ręcznie byli tam i mała doklad dr Mariana Lewenec, dietenest Adolfa Dobrянського w maďarskim parlamencie. A drugą temą, podtemą toho była, że teoria małych narodów, którą propagował Adolf Dobrянський. Proszę dalsze. Tu jest foto z wycześnienia. Дуже wysoki ludzie byli nauczniki na tej konferencji. Dziękujemy za organizację swojej akcji. Proszę dalsze. Mezi tím časom ještě toді не dostali jsme anglický variant našeho usnesenia. V Ukrajině stalo se toto, že vyšel zákon pro oškolování i já byl oslovený panem Georgiem Ficakom i panem Martinem Karašem u zvězí s tím, že by bylo dobré na to odreagovat. To byla robota neprosta. To je písmo na ukrajinskom jazyci, ktoré ja napísal, a toto ukrajinský jazyk popravila moja sestra, dr. Mariana Lewenec, bo ona ma lepšie za fachom i dobre znaje ukrajinský jazyk, żeby oni to porozumieli. To je písmo do prezydenta Ukrajiny i sуть його полягає в тому, że ja wystawił в такій позиції, że цей закон нарушає згадану Європейську хартію регіональних язиків або меншин, Рамкову конвенцію про захист прав національних меншин, Декларацію про права осіб, котрі належать до національних або етнічних, регіональних та мовних меншин, та читав по-українськи, і Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. Крім того, перечитали ми позиції і пункти Конституції України, котрі się нарушали тим законом. To była непроста робота. Tot list był zaznany prezydentu Ukrainy. Na moje duże udzielenie posledowała reakcja, albo nie z boku prezydenta Ukrainy, ale na sajcie ja dostałem дуже різку критику, аж до того, że треба мене звільнити з тої функції, бо суть такої організації, котрі написали зворотне письмо до президента, така, не видів я того письма, але така інформація була у мас-медіях, що вони вдячні тому закону. Я то, чесно кажучи, не можу порозуміти, ale to tak się stało. Nie znał, co думав президент України, читав jedno pismo takie, że to niedobre. Prosiłem ja йому, не хотів, żeby він наклав вето, а не підписував цей закон, żeby він не вступав в силу. Тямить тот історичний період, коли тот знать, że проти того закону виступали на найвисоких рівнях і функціонери на державному рівні і з Словенського, і з Мадярська. Byłem звинуваченим і в тім, що я тим письмом реалізую політику української держави. Я не реалізую політики української держави, бо в мене такої функції не є. В мене було не одне таке жадання, щоб ми дали свій голос, щоб права про освіту, в тім числі про можливість, żeby się obuczenie rosyjskiemu języku na Ukrainie było, ale dostałem taką na to krytyku. Może najpierw. I чесно powiem, ще сьогодні маленько назад, не думаю, що то є адекватна реакція, що коли ми не воюємо за свої права, to z nami robią to, że oni думають, że nam to jest dobre. Ja mam i odwiedź i drugich organizacji, które nie są członami Światowego Kongresu
podporowaniu того, że to było dobre, że to ja zrobił, że napisał to klopotanie, jak to się po ukraińsku nazywa. To jest widzę tu tekst Вознесіння на англійському язиці. І подякування ще раз за перевод. Прошу далі. Все це я вже далі посилав тим, кому мав послати, і писемно, і через інтернет. В тим числі вдалося мені знайти адрес тоді ще спікера, і теперішній, по-моєму, спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Він туди став, і пан президент Порошенко туди став. І прийшов від нього відповідь, не від нього, прошу далі. Я туди позаганяв і на адресар, і в Європейську комісію, і в парламент. Загнав туди і до генерального тодішнього секретаря, прошу далі. Маленько верніться, будьте добрі, до Мирослава Гайчака Танхої. Прошу далі. Неожиданно прийшов відповідь від Верховної Ради України, ви його видите, і відповідь від Міністерства культури, до котрого я це не заганяв і не звертав, але відповідь прийшов, як то кажуть, люди старші, котрі з тим робили ще й до мене, że z tym, że standardnym odwitom, który майже вони мають ту заготовку, że проблеми не є, може робити фестивалі, робити фільми, кілька може, że права ся додержують русинів і ся не нарушають, перечислили позиції Конституції, котрі гарантують такі права, і że з точки позору научників Академії наук України, że Rusini to są subetnos, tak to i było napisano, i tak dalsze. Ja to pismo dostał i na to pismo Światowa Rada, proszę dalsze, na dalsze zasідання, to jest pismo z Ministerstwa Kultury, wyrobiliśmy odpowiedź, котрий я вам зачитаю, бо я думаю, що це є важливо. To jest pierwsze protestne pismo. Світова Рада Русинів прийняла до відома відвід Комітету по правам чоловіка і національних меншин Верховної Ради України і точку позору Міністерства культури України, котрі вони озвучили у зв'язку з проголошенням 14-го світового конгресу Русинів. Світова Рада Русинів на своєму рядному засіданні прийняла слідуще рішення, резолюцію з упомянутим вище, що святище упомянутого вище. Світова Рада не може прийняти цей відвід ані по суті, по содержанню, ані по формі. Світова Рада виражає глибоке безпокойство по поводу того факту, що русини як національність не признаються Україною як незалежна, самостійна, автентичний народ, як автентичний етнос, як корінний народ Подкарпаття. З нашої точки позору русини, котрі живуть тепер, в наш час на теренах теперішньої України, русинам має бути дано право на самоопределення, самоідентифікацію. А значить, вони самі мають мати право определяти свою національність, ідентичність. Це право є зафіксовано в Рамковій конвенції про защиту національних меншин, котру підписала Україна. Світова Рада очікує, що українська держава признає русинів в Україні і обезпечить їм точно такий правовий статус, який вони мають в інших державах. Польща, Чехія, Словакія, Мадярщина, Румунія, Сербія, Хорватія. І у других державах Центральної Європи і у Северній Америці. Крім того, Світова Рада Русинів призиває українську державу зареєструвати русинів як самостійну незалежну національну меншину, зареєстровану на листі слідуючого перепису списування людей на Україні. Світова Рада Русинів не може согласити з основанням терміну
субетнос в прикладі русинів. Согласно нашого позору, це дискримінація, так як в демократичних державах Європи, де живуть русини, вони признаються як національність на державному рівні. Світова Рада русинів виражає своє глибоке опасіння і рішительний протест проти активної українізації русинів, котра проходить як у гатарах самої України, так і за її гатарами. Як результат прямої реалізації старої ідеології соціалістичних часів, котра говорить, що українці – то те ж саме, що русини. Реалізація цієї ідеології приводить до радикальної асиміляції у наші дні. Члени Світової Ради критикують факти, що Україна не раз підпорувала цей процес у Сербії і у державах Європи інде. Цей процес підпорується через організації, котрі определяють свою ідентичність як Союз українців і руснаців. Світова Рада русинів виражає свій протест президенту України, Совіту Європи, Парламенту Європи у цілях збереження і защити російської національної ідентики. В межичасі, коли ми обсуждали письма Верховної Ради, ми дістали інформацію із Румунії, із Сербії о дуже інтенсивній діяльності цих організацій, які ідентифікують себе як русино-українці. Зато це положення було прийнято і в тому першому протестному письмі. Пройшов деякий час, я маю скочу, на засіданні у Словакії, у Старій Любовні. Тот був період, коли Україна прийнявся другий закон, який се тиче язика. Закон номер 5670 про обезпечення функціонування українського язика як государственного. Потім ми мали дуже активну дискусію, я був ословлений членами Світової Ради, в тим числі і з України. І ми написали друге протестне, оформили, ословили друге протестне письмо. Воно досить крутое. Між тим я мушу повісти, що просіння в тім, щоб була реакція на той закон, поступила до мене ще до того, як той закон був опублікований і вступив в силу. Зато протестне письмо було послано після того, як то вступило в силу. Я його перечитав, то досить довгий закон. Декотрі члени Світової Ради теж його перечитали і мали конкретні зауваження по поводу того. Ми не входилися в деталі, але зробили реакцію в общому. Друге протестне письмо. Світова Рада русинів виражає рішительний протест проти закону номер 5070 про обезпечення функціонування українського язика як государственного. З нашої точки позору цей закон ограничує національні права тих народностей, котрі живуть на теренах держави України. Ми просимо Совіт Європи оказати вплив на Україну з ціллю, щоб забезпечити дотримання язикової хартії і рамочної конвенції по защиті національних меншин, котрі підписала Україна. Прошу. То є перевод, зроблений на англійський язик, котрий був посланий у інстанції і лично до Дуні Міятович, котра є між тим комісаром Совіта Європи по правам чоловіка. Було задано то письмо Ламберту Заньєру, Верховному комісару ОБСЄ по національним меншинам, Турбьорну Ягланду, генеральному секретарю Совіта Європи, Антонію Таяні, председателя Європарламента, і Дональду Туску, председателя Європейського Совіта. І також було задано Жан-Клоду Юнкеру, за шором далі скачете, то ви маєте то швидко видіти. Було задано і інтернетово,
і безсердно до всіх них. Прошу далі. Прошу далі. Значить, я загадав тоді письма так, що кожен, коли ставав, він видів, що сперед нього всі другі, котрих я перечислив, і вони дістали тоді письма теж. Прошу далі. Між тим, я хочу оповісти і про те, що лично ми мали можливість бути у парламенті Республіки Словацької. На основі жадості була проведена зустріча делегації Світового конгресу Русинів із председом заграничного вибору Народної ради Словенської Республіки паном Любошем Блahom у словацькому парламенті. Toto була зустріча за участю председи, мене лично, підпредседи Мартіна Хараша, Володимира Петрівника і Петра Микули. Я знам už тепер, що to стає противоречиво в отношення до пана Мілоша Благо у Словації, але ми були прийняті достойно. Він дав нам доста файні совіти, що се тичуть і добиття фінансів на Світовий конгрес. І він перебрав від нас і документи, котрі виробила Світова Рада. Прошу далі. To je písmo do Duně Mijatovič. To же саме, що прикапчені всі документи, письма, які були вироблені і написані. Прошу далі. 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 Тут до Жан-Клода Юнкера. Далі. До Антонія Таяні. Далі. До Ламберта Занієра. Прошу дальше. Еще. Кроме всей деятельности, я был запрошений на деякі такі акції, на котрі дістав позвонки від Світової Ради, від Світового конгресу. І щоб та дихотомія, що наші письма були конгруентні, ми прийшли до споєння тої концепції, що тут є проблема, значить, ті цивільні організації тої держави, того штату, мають першим написати своє від себе жадання, що вони хочуть бути у списку національності при списуванню, що вони хочуть бути припознані як національна меншина, це як державна меншина, державотворча. Тобто вони мають висловити своє жадання від себе, а ми, як Світовий конгрес і Світова Рада, ясно, вже будемо це контролювати. І ми жадали, що в першу чергу від України, щоб та цивільна організація, як членська організація, написала від свого імені то жадання. Прошу далі. І яку тактику ми пробували виробити, які акції? Прийшли до того факта, що у всіх державах, котрі суть репрезентовані у Світовому конгресі, є суть наші символи. В першому шурі, у шурі держав не є у нас пам'ятника Олександра Духновича, а то є такий символ наш, котрий може показати, котрий нас спільний, котрий є він нашим отцом. Ту ідею підтримувала організація в Румунії, пан Георгій Фірцак прийнявся за це діло, чоловік слова, взяв і зробив, і тут маєте результат. Ми се дуже тому красно радували, що перед Маре у нас тепер є пам'ятник Олександру Духновичу. Це було дуже торжественно, емоціонально і, я думаю, дуже важливим ділом. Потім у нас є договор і в Мадярську. Ми думали, що ми будемо первими, але
але у нас є проблема із реалізацією і дозволами. Але буде. Ми над тим робимо точно так же, думаю, що потім будемо говорити на слідуючому конгресі. То є з останнього акції суспільної, що у нас в установах є, що ми маємо наш суспільний цілосвітовий День русинів. То було у Меджирабельцях у 7 році. Ми се зайшли, була дуже красна акція. Зайшли дуже многі активісти, котрі не члени Світового конгресу і Світової ради. І ще до кінця, що я писав письма не лише в протест, і не лише проти, і не лише за. Я написав позвання до уже нового президента України Володимира Зеленського з тим, що предложити йому і представникам його адміністрації на конструктивний діалог, на зачаснення, за початок бесіди о тім, що як ми могли інтелігентно, демократично вирішити проблему, котра тиче русинів. Я закликав представника його адміністрації президента на конгрес, але відповіді на то не дістав. Думаю, що і ще не дістав. І на кінець 2 письма хотів би вам зачитати відповідь, котрий дістали ми від секретаріата Європарламенту. Честований пан Леонис, дякуємо вам за письмо, яке ви написали президенту Європейського парламенту Антоніо Таяні, що се тикать закона номер 5070 про обезпечення функціонування українського язика як государственного, яке ви написали в качестві председателя Світового конгресу русинів і як председателя Світової ради русинів. Дозвольте мені відповідати вам від імені секретаріату, бо на тепер буде починати новий цикл парламенту. По-перше, ми вдячні, що ви відкрили нам позор на ситуацію російської меншини і тривожну ситуацію русинів на Україні. Дякуємо за інформацію про діяльність Світової ради русинів. Було проведено вже много дебатів, котрі тичуть положення національних меншин, а точніше недавно із зміненого і прийнятих законів про ошколювання і про язик. Як обсуждалися ці вопроси у Європейському парламенті, так і в керетах спільних комісій Європейської Унії і України на рядних засіданнях, так і в керетах подкомісії прав чоловіка Європейського парламенту Європи. Ця подкомісія проведла цілий шор совіщань рад, в ході котрих слідили за ходом прийнятих законів на Україні і особливо з великим обезпокойством за законами про ошколювання і язик. У членів комісії була можливість обсудити, дискутувати ці питання із своїми колегами, членами комітету з вопросів прав чоловіка національних меншин і міжнаціональних відносин Верховної Ради України. К тому, у новембрі 2018 року депутати проявили консультацію по тому вопросу з професором доктором Тове Хансен Малойом, директором Європейського центру національних меншин. Вопрос національних меншин, в тому числі вопрос корінних національних меншин в Україні, лишиться актуальним і в роботі нового Європарламента з того ціллю, щоб були створені керети для проведення конструктивних політичних дебатів в рамках відносин, підтриманих з Україною. Зато ми з радістю будемо передавати вашу інформацію про оголошення протестні письма до соответствуючих компетентних органів Європарламенту і до новообраних председ комісій, після того, як їх назначать і вони почнуть свою роботу. І ще один відповідь я дістав від пані Дуні Міятович,
Прошу. Перебачте 1 минуту. Ага. Чистовний доктор Лявинець, дякуємо за інформацію, яка була доведена до відома комісара, то значить до Дуні Міятович, і вона буде должним образом учтена при моніторингу ситуації з правами чоловіка на Україні. Najlepšími poželáními personální sekretár komisára Дуні Міятович. No. То була моя двоєрічна робота, яку я хотів би вам презентувати. І наконець я би хотів пожелати нам і вам, щоб ми подумали о тім, що кого ми делегуємо у члени Світової Ради, щоб були такі люди, які способні робити в команді, в єдиній команді, які приймають на себе ті рішення, які Світова Рада виробляє, і щоб вони були конгруентні тим письмам, які виробляємо ми спільно. Бо ми виробляємо їх не проти когось, а ми виробляємо їх єдино чисту, нормальну, достойну цілю, щоб укріпити ідентиту Росії. Дякую вам.